семеро людей загинуло, 16 поранено напередодні внаслідок обстрілу бойовиками перед містом Маріуполя. Гаряче було й на Луганщині. Терористи намагалися взяти село Трьохізбинка. Це за 7 кілометрів від захопленого бойовиками Слов'яно-Сербська. Під Бахмутівкою загинув один український військовий, ще 5 поранено. Не припиняються бої в Донецькому аеропорту. За останні дні жертв серед оборонців Литовища немає. Натомість серед бойовиків десятки загиблих. Проти українців, які захищають аеропорт, ворог використовує бронебійні кулі. Наші бійці упевнені, по той бік воюють не самоучки, а бойовики з військовим минулим і знанням військової тактики. У них виходить перехресні вогні. Вони зроблять собі точки перехресного вогня, щоб запутати просто-напросто наших бійців. Вони і БТРи ставлять таким методом, щоб БТР неможливо було навіть підбити нічим. Точно визначити не можна, бо вони стоять на низині, і от виходить такий горб, і вони із-за нього б'ють.